Або ми знайдемо механізм забезпечення персонального голосування у Верховній Раді і знайдемо їх спільно з представниками більшості, або країна підійде до моменту дострокових виборів парламенту. Президент озабочен даним вопросом, он не молчит. В том числе у меня был разговор с президентом по данному вопросу, и он озабочен положением дел в парламенте и со своей стороны предлагает все свои услуги для того, чтобы решить данный вопрос.